Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працюю я, Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. Товариство «Вертеп» сьогодні відзначає 30-річчя з дня заснування. У Тернополі понад 90 юнаків і дівчат змагаються за Кубок України зі спортивного туризму. 100 осіб беруть участь у чемпіонаті області з кікбоксингу. Сьогодні перший день змагань. Спецпогашенням марки та конверту, а також виставкою виробів народних умільців та сімейних фотоколажів сьогодні відзначала своє 30-річчя з дня заснування Тернопільське міське товариство «Вертеп». На святкування 30-річчя «Вертепу» в Український дім перемоги прийшли майже 150 осіб. Це члени товариства, священнослужителі, представники міської та обласної рад. З цієї нагоди погасили марку та конверт, присвячену товариству. Автор дизайну погашеної марки та конверту Володимир Крупний розповідає про ідею зображень. Сама задумка була вже давніше, щоб товариство «Вертеп» показати його, нашу традицію, в зображенні з мистецькому, зокрема в конверті і марці. Ну, вийшла аж тепер на 30 років така нагода. Я за основу взяв свої роботи. «Вертеп», який така горизонтальна така композиція, де ніби дійство нічним шляхом. І друге зображення з самого народження Ісусика, ніби ясла, такі вже в сучасному, комп'ютерна графіка. Музичний керівник товариства «Вертеп» Наталія Пронь ділиться враженнями про захід. Сьогодні всі дуже раді зустрічі з ближчими, дальшими друзями. Дуже багато у нас з'їхались. Дуже всім приємно, всі передчутті концерту. Концерт складений з патріотичних творів. Учасник «Вертепу» Іван Ясній розповідає, приєднався до товариства у 1989 році. Це була експедиція, фольклорно-етнографічна експедиція. Ми їхали на Монастирищину. Ну і все, мене взяло раз так і на ціле життя. От після цієї експедиції це було, там ми один другого поназивали всіляко. Я був в шорти, от, і в сьогоднішній день ними залишаються. Діана Ярошенко, Юрій Багрій, новини. Також цієї нагоди в Українському домі «Перемога» відбувся святковий концерт «Ми родом з Вертепу» учасників товариства, творчих колективів та виконавців, що розпочали свою творчу діяльність у Вертепі. Напередодні наш кореспондент Діана Ярошенко поспілкувалася із членами товариства. Вони розповіли, як заснували «Вертеп». На цьому фото – перший масовий мітинг у Тернополі. Святкування 175-річчя від дня народження Тараса Шевченка 5 січня 1989 року. Саме цю акцію учасниця товариства Надія Шимків вважає моментом зародження «Вертепу». Відбувалася велика акція пошанування пам'яті Тараса Григоровича Шевченка. І тоді вертепівці організували похід від педагогічного університету через все місто до пам'ятника Шевченка. Якщо би це зараз нікого не здивувало, то це колись було просто неймовірно і неможливо, щоб через місто йти з портретом Шевченка. Тому що це вже був як вияв не просто шани до Шевченка, а це був вияв як протесту проти того, в яких умовах ми тоді жили. Це фото зі святкування першої річниці заснування товариства «Вертеп» у педагогічному інституті, де, за словами його учасниці Наталії Дащенко, зародилась організація. Мої одногрупниці, які жили в гуртожитку, і там, звичайно, швидше поширюється інформація, запросили мене: «Наталю, треба відвідати одну аудиторію, і в нестандартний час, а ввечері». Я була здивована, але я не змогла собі відмовити в такому чомусь новому. І після першого ж відвідування
цій аудиторії, а це переважно були аудиторії, я вже потім знала, 176-та або 180-та педуніверситету. Це аудиторії, в яких відбувалися репетиції товариства «Вертеп», його тої частини, яка хотіла співати. Нинішній керівник «Вертепу» Василь Когут розповідає, у товаристві майже 170 учасників. Вони займались громадсько-політичною діяльністю, відродженням гаївок, купальських традицій, весільних обрядів, народних ремесел, різдвяного дійства та запровадили публічне святкування Дня Святого Миколая. Це перше публічне святкування Дня Святого Миколая у Тернополі. Фото зроблене 19 грудня 1989 року. Наведу такий приклад за святкування Миколая свята, так, Святого Миколая. Ми його всі знаємо з дитинства, я ще знаю його також з дитинства, хоча я, так кажуть, жив і народився ще в Радянському Союзі. Воно було таке домашнє інтимне свято. Але «Вертеп» вирішив його зробити більш таким публічним. І в нас був такий клич до тернополян, щоб Миколай прийшов у кожну хату. І особливо ми це робили, ми започаткували Миколая в таких, ну, там казати, закладах, де були діти-сироти, де були якісь дитячі садочки, де діти не бачили так, як того Миколая живого. Доживий приходив Миколай, ми його приводили. Я пригадую, як один хлопчик маленький, десь йому може 4 роки було, сів мені на коліна, а я був Миколаєм, він каже: «Миколай, як я тебе люблю». Учасниця громадської організації «Українська молодь Христові», однієї із започаткованих «Вертепом», Ірина Драгощак розповідає, заходи, організовані товариством, пам'ятає змалку. Моя мама теж долучалася, частково вона не була членом товариства, але до тих всіх рухів, і я змалечку пам'ятаю, як проводились гаївки і в себе в селі, які проводили вертепівці в мене в селі, і в Тернополі в місті, і ці заходи, і вертепи, які вони нас вчили, і школи писанкарства, які вони організовували, і далі це для мене було звичне середовище. А вони це все тільки відкривали, це все починали. І мені було цікаво дізнатися, як вони це почали, як вони це відроджували. Бо завдяки їм сьогодні ми з молоддю, з різних і християнських, і патріотичних, і націоналістичних організацій маємо ці всі речі. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини. За словами учасниці «Вертепу» Наталії Пронь, у репертуарі товариства близько тисячі пісень. Також його члени заснували молодіжні організації «Пласт», «Українська молодь Христові», «Спілку української молоді», провели 9 фольклорно-етнографічних експедицій та донині займаються волонтерською діяльністю. Вели участь у Революції Гідності та антитерористичній операції «Операції об'єднаних сил». Завтра в селі Татаринці Лановецького району відбудеться похорон учасника АТО Олександра Цюха. Сьогодні о 19-й годині в рідному селі Олександра буде панахида за загиблим. Помер Олександр вчора, 22 лютого. Про це нам телефоном повідомив брат Олександра Роман Цюх. За його словами, судово-медична експертиза показала, що причиною смерті був обширний інфаркт. Нагадаю, Олександра Цюха, учасника бойових дій, четверо чоловіків побили в ніч на 28 червня 2017 року у Ланівцях. У Тернополі в спортзалі школи номер 16 92 особи віком від 16 до 52 років змагалися за Кубок України зі спортивного туризму. Учасники з Київської, Миколаївської, Чернігівської, Полтавської, Херсонської, Вінницької, Львівської та Тернопільської областей. Нашу область представляють туристи з Тернополя, Зборова, Миколинців та Великих Бірок, повідомила заступник головного судді Катерина Білоус. Тарас Бурак розповість більше. 92 учасники з 8 областей змагаються за Кубок України зі спортивного пішохідного туризму у приміщенні на 10 етапах, які складаються з 2 частин. У першій частині 6 етапів, у другій – 4. І додаткове завдання – спецприйом в'язання вузлів. На кожну частину дистанції на проходження учаснику дають 12 хвилин. Довжина дистанції – 120 метрів. Олександр Кільницький приїхав на змагання з Херсонської області. Що буде трошки складніше, ось, але ну, цікаво. Трошки швидше треба шевелитися, бо трошки не встигаю, він підкатують до мене. О, так що будемо намагатися зараз втікти. Валентина Пушкаренко приїхала на змагання з Миколаєва. Не задоволена, бо
Мабуть, хотіла більшого, але не можу поки. Поки не можу. Головний суддя змагань Тарас Серба розповів, за якими критеріями оцінюють учасників Кубку України зі спортивного туризму. Від старту до фінішу, хто швидше пройде, ці етапи подолає. Тобто учасники підходять зі своєю мотузкою, наводять її, наводять для себе поручні, знімають її і проходять наступний етап. Знову наводять і наступний, наступний, наступний. І хто швидше пройде, зменшує кількість штрафу. Той і є переможцем даних змагань. Дане змагання відбувається на дистанції 4-го класу. Взагалі є 5 класів, це 4-й клас. Тому що складніші дистанції більш відбуваються на місцевості. Ну, звісно, тут сюди є імітація, але тим не менше змагання не є простішими від того. Долають вертикальні підйоми по вертикальних мотузках, долають скельні ділянки, долають імітацію переправ, але фактично є жива колода, є все так, як на місцевості. Треба дуже велику вправність показати. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини. Кубок України зі спортивного туризму проводять у Тернополі вперше. Завершаться змагання 24 лютого о 17:30, повідомив Тарас Серба. У Тернополі розпочався відкритий чемпіонат міста з кікбоксингу. Участь у ньому беруть майже 100 осіб, повідомив головний суддя змагань Сергій Колесник. За його словами, змагаються в різних вікових категоріях. Наймолодша – від 6 до 8 років і найстарша категорія – від 18 до 35 років. Всього буде дві номінації – це фул-контакт і лоу-кік. Ми проводимо серед дітей, юнаків, юніорів, молоді й дорослих. Вони по 2 роки йдуть. Самі молодші – це 6-7 років, самі старші – це дорослі – від 18 до 35. Це рівень доволі-таки високий. Тут виступають чемпіони світу, і Європи, і України. У нас по 2 видах йде по фул-контакт і лоу-кік на рингу. Фул – то це ноги працюють вище пояса, руки – бокс, а лоу-кік – це то, це ноги працюють уже по стегнах, от, і, ну, і руки, звичайно, бокс. І ми по цій версії зараз проводимо змагання. Це ми з метою підготовки до чемпіонату України, який буде з 14 по 17 березня в місті Києві. Як для такого, як, наприклад, я чемпіон України, то він тільки декілька місяців займається, то мені здається, він досить добре бився. Відкритий чемпіонат міста з кікбоксингу завершиться завтра, 24 лютого, повідомив головний суддя змагань Сергій Колесник. Тернополянка Анастасія Меркушина посіла 8-е місце в гонці-спринті на 7,5 кілометрів завершального етапу чемпіонату Європи з біатлону, який відбувся у Мінську в Білорусі. Вона програла лідеру Моні Брорсон на хвилину і 12 секунд. На другому місці росіянка Катерина Юрлова-Перхт, на третьому шведка Ханна Еберг. Біатлоніст з Тернопільщини Дмитро Підручний на 18-й позиції за результатами спринту на 10 кілометрів. Він допустив 2 промахи на другому вогневому рубежі. Лідеру норвежцю Тарьє Біо він програв в 1 хвилину і 4 секунди. Друге місце посів шведець Еспер Нелін. На третьому місці росіянин Дмитро Малишко. Вчора у Мінську відбулася змішана естафета, українська команда, у складі якої змагалась наша Анастасія Меркушина, фінішувала 7-ю. І в одиночній змішаній естафеті українська команда, у складі якої був Дмитро Підручний, фінішувала 11-ю. Це всі новини на сьогодні. Я бажаю вам гарного завершення тижня. На все добре. Наші новини ви можете переглядати на сторінці у Facebook та YouTube.